Так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що вам потрібно для вирощування рослин в кімнаті. Це саме мінімум, що вам для цього потрібно. Це 3 головні речі. Без них ніяк, нікуди і нічого у вас не вийде. Вийде, але я не називаю це результат. Перша річ, щоб ваші рослинки так само виглядали дуже чудово, вам потрібен, перше, що вам потрібно, це pH-тестер. Без нього ви не будете знати, яка у вас жорстока вода, не жорстока. Для рослин потрібно в діапазоні в ґрунті вирощування в приміщенні, в діапазоні від 6 до 7 pH. В коко та в гідро там вже другі показники йдуть, але ми не про це. Я користувався цим, але він чомусь після заміни батареї перестав нормально функціонувати. Я не знаю чому. Тому я перейшов на більш крутий якийсь варіант, не знаю, ось з цим. Поки що довольний. Тут головна фішка цих pH-тестерів, що оцей ось кристалик, він має бути завжди намочений. В моєму випадку це просто вода. Тут, напевно, була дистильована вода, але в мене зараз немає дистильованої води, тому тут просто вода, і я її міняю раз в декілька днів, навіть якщо я не користуюся ним. Тому що вода там застояна, вона створює наліт, тому подобне, і він може некоректно показувати. І так, правильний pH, гарні здорові рослинки. Навіть фрік виростає при правильному pH і добрій землі. Він ще тільки отримав перший раз добрива. Вчора я поливав, не було часу знімати на відео. Це вони зараз вже готуються до сну. У мене перекинутий день з ніччю, я це вже казав в минулих відео. Ще це відео знімається на 25-й день, і їм сьогодні 25 днів. Це кінець 25-го дня у них. Керосин Краш мене дуже радує. Прям максимально, я не знаю. Це неймовірна рослина. Це і саме дороге насіння, яке я тільки купував. Воно коштує понад 50 євро. Це Blue Sushi. Воно коштує в 2 рази менше, але теж у нього боковічні пагони дуже круто розвиваються. В общем, взагалі це буде дуже круто. Друга важлива річ, яка вам потрібна, це освітлення. Освітлення – це без нього теж нічого не виросте. Якщо сонця на вулиці не буде, всі рослини помруть. І ми з вами також помремо. Я використовую світло лінійки Mars Hydro FS 1500 EVO в цьому гроубоксі. У мене їх тут 2. Це гарне світло. Це друга лампа, яку я купив собі взагалі після китайської. Спочатку в мене була китайська лампа за 50 євро. Я з нею виріс один раз, без pH, без нічого. Це було дуже огидно. У мене є відео на каналі. Я тут його буду намагатись вставити. Так, потім я купив собі цю лампу Mars Hydro FS 1500 EVO. І це вже інший результат. Вона не багато коштує. Я дивився в Україні, це ціни близько 7 тисяч гривень можна купити на Prom.ua. Тому я не вважаю, що це занадто дорого для вирощення. 7 тисяч гривень це ніщо. Зараз. Порівняно з тим, скільки ви тратите на походи до Бариги. У мене їх тут 2. У мене гроубокс 120 на 60 і на 180 висоту. Освітлення відіграє дуже важливу річ. У мене тут повний спектр, регулюється потужність, туди-сюди можна підімкнути Bluetooth. У мене він також, до речі, є. У них ще оця штука, яка так втикається, просто як USB. У них там ще крутий додаток, який доповнює це все. Я ним ще не користувався. Буду користуватися. Це не реклама лампи, це просто рекомендація. Це використовую я, і це мій гарний, дуже позитивний отзив про цю компанію, про ці лампи. Росте просто чудово. Будь ласка, постав відео на паузу та підпишись, постав лайк, напиши комент. Ви самі, в принципі, це бачите. Як воно росте, як виглядає рослина. Рослинки роблять саме світло, це відіграє теж дуже важливу річ. pH, світло. І третя головна річ – це вентиляція та вентилятори. Без них нікуди. Я боровся, перших 2 мої грови були з пліснявою. У мене, на жаль, немає фотографій або відео, я би зараз дуже було б круто вставити б це. Але ні, в мене немає з першої групи, тому я обставився вентиляторами. Тут я використовую простий вентилятор, домашній, великий, трьохшвидкісний, поворотний, для того, щоб він просто ганяв повітря і закріпляв стовбур рослин. Якщо рослина не буде двигатись, то вона буде дуже хитка, і якщо появиться перший вітер, то
Це все природа, це все дуже зрозуміло. Так, ну як бачите мої рослини. Ну тут я не знаю, видно вам чи ні, та видно вам там добре. Тут дерева будуть. Це 100% дерева. Це вони ще мають, типа, гроверський, типа, такий 8-швидкісний. До речі, він 8 Вт, здається, або 10 потребляє потужність. В мене є ще такі вентилятори поворотні, але вони зараз знаходяться в іншому горобоксі. В іншому горобоксі зараз нічого не росте. Тут в мене, до речі, FS 4000, лампа на 320 Вт. Витяжку я використовую, здається, Хукан, чи як вона називається, неважливо. Я не кажу, що треба купувати саме цю, саме таку. Я вибрав таку, тому що в мене в планах в майбутньому ставити, мабуть, більший гроубокс, або що. Ну, я хочу більше, де і все. Просто ось так. Вона має керування по Bluetooth через Wi-Fi, має автоматичне налаштування по температурі високій, по температурі низькій, по великому та низькій вологості. Коротше, ну, нормальна така штука. Ну, без неї теж нікуди. Ну, я зараз вже можу казати 100%, що витяжка та вентиляція потрібні. Без них ніяк. На початку ну, можна обійтись без вентиляції. Я вирощую фотоперіодичні рослини, тому мені обов'язково треба, щоб день та ніч були день та ніч. Тобто вночі не було ніякого світла зовсім, тому треба все бути герметично закрите і бути вентиляція. Тому що квіти задихнуться і буде велика. Коротше, пліснява. Це все для боротьби з пліснявою. Без цього буде пліснява. Так, це б я назвав топ-3 головних речей, без яких ви не зможете вирости. Але ще до цих речей ще багато дуже речей можу додати. Таких, наприклад, як осушувач. Використовую електричний такий осушувач повітря на 170 Вт, здається, да, він там на цю кімнату, коротше. А також у мене 2 осушувачі, просто це каміння було. Гідрокарбонат, не пам'ятаю, як воно називається, я напишу. У мене таких 2. Тому що в мене вологість дуже-дуже серйозна. Я з нею борюся, я з нею іменно борюсь. До речі, щодо вирощування та догляду. Щойно під час огляду рослин побачив, що в мене вже є. Не знаю, чи вам видно, що в мене вже є дефіцит кальцію та магнію. Ну, вони дуже шустро, так. Ну, в мене є вихід з цього. Це теж не реклама, на жаль. Це Плагон Кальмак Про. Я використовую його. Це дефіцит кальцію та магнію. Про це можна робити прямо окремий канал, напевно, я не знаю, окреме відео. Як мінімум про кальцій, магній, як наскільки він важливий теж вирощування. Взагалі в приміщенні немає легкого, я одразу кажу. Тут не легко вирощувати, тут вам потрібно втратити свій час. Вам потрібно витрачати свій час на це. Якщо ви не будете витрачати на свій час, у вас нічого не буде. І звичайно ж добрива. Без добрив нікуди. Я використовую всю лінійку BioBiz, але це обратно таки, це не реклама, на жаль. pH вверх, а pH вниз я використовую, я вже казав, це просту лимонну кислоту. Типу якось як, якщо у вас є чим додати, ну звичайно, що я тут додати, я не все показав, тому що це дуже велике відео. Я так сумніваюся, що ви його додивитесь до кінця. Тому дякую ще раз за перегляд. Підпишись, постав лайк, напиши комент. До побачення, до оновлення.